вами Марина Карпенко і команда АТВ. Настав час підбити підсумки тижня. Що обговорювали і з чим боролися, на що сподівалися, покаже об'єктив. Замах на вбивство. На кандидата в народні депутати і екс-міського голову Конотопа Артема Семеніхіна напали вночі. Нині чоловік в реанімації. Його стан стабільно тяжкий. Основна версія правоохоронців – побиття пов'язане з громадсько-політичною діяльністю. Напад стався близько першої ночі у центрі Конотопа. Поставив автомобіль і в районі гаражів. Від невідомих чи невідомих, скільки їх там було, поки що не встановлено, отримав удар по голові, причому втратив свідомість і занепритомнів. І поки що все, спілкування немає. Про злочин поліції повідомила цивільна особа, її імені не називають. Отримав удар по голові, знаходиться в важкому стані. Потім інша інформація надійшла і ця інформація негайно була зареєстрована. Нині на місці злочину працює посилена слідчо-оперативна група і криміналістична лабораторія. Процесуальне керівництво в цьому провадженні здійснюється найдосвідченішою групою прокурорів прокуратури Сумської області, які з самої ночі працюють там на місці. Стан розслідування цього кримінального провадження перебуває на особистому контролі прокурора Сумської області та керівництва Генеральної прокуратури України. Я впевнений, що ми докладемо максимум зусиль для того, щоб цей злочин розкрити в найближчий час. Артем Семеніхін вже прийшов до тями, але його стан лишається стабільно тяжким, говорять медики. Травма голови. Це, навіть я б сказав, поєднана краніоторакальна травма, тобто з пошкодженням голови та грудної клітки. Є переломи кісток черепа, є збій грудної клітини, кінцівок, множинні гематоми, тулуба. Ну і стан хворого залишається стабільно тяжкий. Госпіталізували Артема Семеніхіна до реанімаційного відділення Конотопської лікарні. Після огляду обласними нейрохірургами прийняте рішення про переведення до столичного закладу. Прийняти рішення транспортувати хворого до Національного інституту нейрохірургії імені Ромаданова, що в столиці. Наразі триває процес підготовки до транспортування. Пацієнт знаходиться в важкому стані, проте за висновками фахівців є транспортабельним. Тому сьогодні автотранспортом спеціалізованим, реанімобілем у супроводі бригади екстреної медичної допомоги, а також лікарів-анестезіологів Конотопської центральної районної лікарні, пацієнт буде доправлений до інституту, де і продовжить лікування. Поліція просить свідків події надати усю можливу інформацію. Конфіденційність гарантують. Основна версія – це на основі громадська діяльність потерпіла. Звичайно, ми будемо розглядати версію з хуліганських мотивів і будемо розглядати версію на ґрунті особистих неприязних відносин. Нагадаємо, напередодні нападу Артем Семеніхін зареєструвався кандидатом у народні депутати по 160-му округу з центром у місті Шостка. У поліції кваліфікували побиття як замах на вбивство і відкрили кримінальне провадження. Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Передостаннє місце у рейтингу областей України за зростанням дохідної частини місцевих бюджетів. Натомість грошей на навчання району Сумщини не шкодують. Подекуди видатки на одного учня сягають майже 60 тисяч гривень на рік. І це при дефіциті освітньої субвенції. Фінансова спроможність місцевих бюджетів та субсидії стали ключовими питаннями обласної колегії. Засідання починають з приємних новин. Почесні звання заслуженого працівника сільського господарства і заслуженого працівника культури України отримують Валентина Шиховцова, директор Великописарівського молокозаводу, і Наталя Сіра, начальник відділу культури Кролевецької РДА. Далі до роботи. Перше питання колегії – фінансова спроможність місцевих бюджетів. Назвіть, будь ласка, цифри, якщо у вас є, стосовно максимальної та мінімальної вартості навчання одного учня в Сумській області. Так, у 2018 році в цілому по Сумській області вартість одного учня складала 23,5 тисячі гривень, при тому, що по Україні цей показник складав 21,3 тисячі гривень. Два райони нашої області навіть потрапили до топ-10 регіонів країни з максимальними витратами на одного учня. Це Охтирський район, у якому витрати в минулому році склали майже 60 тисяч гривень, та Краснопільський район з видатками на одного учня
учня 56 тисяч гривень. Є заклади, говорять посадовці, де навчаються від 3 до 6 учнів. Керівники районів, мабуть, не розуміють, що таким чином просто калічать разом з тими батьками, які підтримують ці ідеї, своїх дітей, які потім не можуть не вступити ні в вище, ні ЗНО здати, нічого. Чому може навчитися дитина в колективі, яка знаходиться, в якому 3 дитини? Я вважаю, що потрібно все ж таки оптимізовувати, приділіть, будь ласка, уваги цьому. Потрібно формувати новий освітній простір, конкурентне середовище, де дитина хотіла б навчатися. Тим більше, що держава виділяє кошти і область виділяє кошти на придбання автобусів. Оптимізації потребує і медична сфера області. Акушерське відділення Великій Писарівці, я вважаю, це абсолютно неприйнятно, що воно там сьогодні ще залишається і ви не вирішуєте по ньому питання. Тому що мити руки в тазиках, вибачте, це вже не для 21 століття. Пологів немає відповідно до нормативів. Тому, крім того, що ви скоротили 10 терапевтичних ліжок, наступне – це акушерське відділення. Ви знаєте, що діє урядова програма «Доступні ліки». На сьогодні всі райони, крім Великописарівського, працюють в цій системі новій. Стан наповнення місцевих бюджетів – показник, що викликає нарікання. З-поміж інших податків зменшився обсяг надходжень з оренди земельних паїв. З початку року землекористувачі беруть активну участь у переукладанні договорів на підвищення відсоткової ставки. З чим і пов'язане зменшення надходжень до бюджету, розповідають посадовці. По деяких бюджетах падіння рівня надходжень має катастрофічні розміри. У Вільшанській ОТГ надходження ПДФО з паїв зменшилися на 74%. У Верхньосировецькій ОТГ – на 54%. По Недригалівському району – на 53%. По Краснопільському району – 52%. У Тростянецькому районі фактичне зростання дохідної частини бюджету складає 7,3% і є одним із найнижчих серед районів області. Коли приймався бюджет, ми спочатку спланували його на 12,6% приріст, але у зв'язку з тим, що не було закладено жодної копійки на капітальні видатки, все ж таки депутатський корпус районної ради, ті, хто приймав участь у формуванні бюджету, настояли на те, щоб ми збільшили свої видатки десь на 1 мільйон гривень. На сьогоднішній день ці видатки не використовуються, жодної копійки ще не було перераховано. Вадим Акпіров закликає збалансувати бюджети. Спочатку ви завищуєте, витрачаєте на капітальні видатки, потім в кінці року ми повинні з обласного бюджету балансувати зарплату, то такого більше не буде. Ви повинні самі про це подумати. Обласний бюджет повинен бути спрямований на вирішення стратегічних завдань. Далі питання субсидій. Наразі до органів соціального захисту населення від організації надавачів послуг надходять суми коштів невикористаної субсидії. Усього станом на 12 червня 2019 року підлягає повернення до бюджету 42,5 мільйона гривень. Із них 9,2 мільйона гривень з послуг електропостачання, 24 мільйона гривень газопостачання, 1 мільйон гривень теплопостачання, 7,4 мільйона гривень з постачання холодної та гарячої води і водовідведення. З приводу ціни на газ та опалення, то в різних регіонах України вона є абсолютно різною. Аби змінити це, уряд опрацьовує програму ціноутворення, девізом якої є чесна платіжка. Зрозуміло, що буде робота і навантаження на ті органи, які роблять перерахунок субсидій, тому що якщо зменшиться ціна за опалення, то зменшиться відповідно і субсидії в деякій мірі. Але разом з тим ця робота спрацює на позитив, тому що наші громадяни будуть отримувати платіжку, в якій буде зазначена менша сума. Якщо брати нашу область за попередніми підрахунками, то в цілому по області тарифи на газ завищені відсотків на 17-15. Згідно статистики, кількість домогосподарств, які отримали державну допомогу живими грошима, у березні 2019 року склала 166 тисяч. Більшість отримувачів субсидій – пенсіонери. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Ірина Купрейчик тимчасово виконує обов'язки голови Сумської облдержадміністрації. Такий указ президент Володимир Зеленський підписав 25 червня. Попередній очільник області Вадим Акперов звільнився, аби брати участь у виборах до Верховної Ради. 48-річна Ірина Купрейчик працює заступником голови ОДА з 2015 року. У 2012-му обрана народним депутатом України від ВО «Батьківщина». За освітою інженер, закінчила Харківський національний університет радіоелектроніки, кандидат технічних наук.
Інноваційні технології у медицині. Управління охорони здоров'я Сумської облдержадміністрації та Сумський госпітальний округ підписали меморандум про співпрацю з нідерландською компанією. Реалізація пілотного проєкту передбачає впровадження телемедицини на Сумщині. Детальніше у сюжеті. Франц Гермес із Нідерландів приїхав до Сум на запрошення обласного управління охорони здоров'я та керівника Сумського госпітального округу. В конгрес-центрі СумДУ презентують можливості компанії «Спектатор Відео Технологі» і пропонує реалізувати пілотний проект, який успішно втілюється в життя у багатьох країнах світу. Запровадження телемедицини надасть можливість жителям області отримати консультацію лікаря та медичну допомогу фахівців вузького профілю, не відвідуючи медичний заклад. Головний офіс знаходиться в Голландії, але є офіси по всьому світу – в Бразилії, Африці, Колумбії, Україні. В телемедицині ми маємо досвід з 2004 року. Ми розробили сучасне обладнання для лікарів – прилад, який можна використовувати за допомогою гаджета. Ви можете в будь-який час у разі надзвичайної ситуації натиснути кнопку і зв'язатися з лікарем. Також є кнопка, за допомогою якої ви дізнаєтесь інформацію по різним захворюванням, які вас цікавлять. Наша програма – це прекрасне вирішення багатьох проблем в медицині. Не тільки знизити вартість лікування, а й покращити якість медичного обслуговування. Жителі, маючи спеціальний додаток у смартфоні, зможуть самостійно визначити пульс, рівень кисню і цукру в крові, вимірити частоту серцевих скорочень. Ці прилади через смартфон напряму показники, які людина сама собі, тиск той же знімає, передає лікарю. І лікар вже домовляється також в електронному варіанті про консультацію, про зустріч, про залучення вузьких фахівців. І це, безумовно, економить дуже багато часу. Щоб зв'язати первину та вторину ланки, без сучасних технологій не обійтися. Аби відповідати сучасним вимогам, шукає шляхи співпраці з європейськими країнами, де телемедицина активно впроваджується. Зустріч посадовці називають важливою і сподіваються, пілотний проект буде дієвим. Тому все, що є сьогодні корисне, ми намагаємося в область завести. Крім того, хочу сказати, що голландська сторона пропонує це як пілотний проєкт, адже ми знаємо, що саме Нідерланди допомагають нам вже не один рік, як в гуманітарній співпраці, як в організаційно-методичній підтримці, так і, власне, влаштовуються такі пілотні проекти, завдяки яким ми фактично без залучення коштів державного бюджету чи бюджетів власних можемо розвивати галузь охорони здоров'я. За світовими технологіями майбутнє, говорить Володимир Демура. Запровадження на Сумщині інноваційних підходів покращить якість обслуговування людей. Хай-тек офіс, який знаходиться в місті Києві і який є дорадчим органом Кабінету міністрів по цифровізації України і в тому числі і Сумщина. Сумщина признана, або ж було їй доручено проводити експерименти в цифровізації на території Сумської області. Це дуже важливі речі, які ми сьогодні культивуємо на Сумщині як пілотну область для таких досвідів, які є сьогодні в світі. Ну, якщо взяти сьогоднішню компанію «Спектатора», яка сьогодні присутня тут, то це 20-річний досвід по всьому світу. Це багато країн світу, які вже пройшли цей шлях. За 2-3 тижні обладнання встановлять у Сумському госпітальному окрузі, де обслуговуються мешканці міста Суми, Сумського, Білопільського, Краснопільського, Лебединського районів. Враховуючи те, що був створений Сумський госпітальний округ, він самий великий в області, ми з Сергієм Бутенко запропонували голландцям підписати меморандум і почати пілотний проєкт безпосередньо в Сумському госпітальному окрузі. Я думаю, що буде по одному-два чоловіка з кожної громади, щоб всі наші члени ради побачили, як же буде працювати ця програма. Це дійсно майбутнє, це телемедицина, це те, що потребує сьогодні спільно з наукою впровадження новітніх технологій. Весь світ в цьому напрямку працює, і дуже добре, що ми також почали цей старт. Голова Сумського госпітального округу, начальник управління охорони здоров'я Сумської облдержадміністрації, директор медичного інституту СумДУ разом з компанією «Спектатор» підписують меморандум про співпрацю. Документ називають своєрідним стартом ефективних інноваційних проєктів та сучасних технологій у сфері охорони здоров'я Сумщини. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. Двічі за цей тиждень у селі Яструбиному Сумського району пройшли загальні збори громади. Чим саме незадоволені люди – спеціальний репортаж від кореспондентів телеканалу АТВ. Село Яструбине, засноване у 17 столітті, найвіддаленіше у Сумському районі.
В радянський час тут діяли аж 5 колгоспів. І до сьогодні про велику кількість населення і заможність села свідчить парадний вигляд сільського будинку культури. У 1905 році тут навіть утворилася Ястребинська республіка. На той період було десь до 14 тисяч населення. От. І вони в той час виступили, як кажу, за краще життя. За краще життя у рідному селі. З цією метою вже вдруге за тиждень у Ястребиному збори громади. На зустріч із людьми приїхали керівник району, прокурор місцевої прокуратури, очільник обласного управління Нацполіції. Виступи людей спонукали мене прийти до думки, що атмосфера в селі нездорова. Більше жалоб, скарг, ніж з вашого села, по декілька разів на одні ті самі проблеми, немає жодного села. Найперше питання людей до енергетиків щодо перепадів напруги у будинках. Представник районних електромереж бере зобов'язання розібратись у причинах. Далі жителі Яструбиного висловлюють претензії очільнику села. Миколу Стрижака, колишнього керівника місцевого фермерського господарства, люди обрали у 2015 році. Сьогодні звинувачують у неякісно відремонтованих дорогах, відсутності вуличного освітлення і навіть за майже 3 кілометри сільського водогону. Вважають, що голова неефективно витратив кошти невеликого сільського бюджету. Водогін по вулиці Шкільна і Мічуріна, на який витрачено близько 500 тисяч гривень, також гроші освоєні, а діла нема. Голова села із цими звинуваченнями не погоджується. Приїхала інспекція, провірила, пройшла на поводу, подивилися, дали заключення. Сказали, що ви в Києві повинні отримати сертифікат. Я поїхав, отримав сертифікат, привіз його і вас вам показує. І на сьогоднішній день може люба людина, яка живе на тій території, підключиться. І ми будемо сільської ради чи там комунальні. Представники Нацполіції інформують про хід розслідувань по кримінальних справах, роботу дільничного інспектора. Відповідають і на запити людей, чи сумлінно сплачує податки керівник їх села. Найбільше ж нарікань від людей, що їх Яструбине опинилось поза реформою децентралізації. Ми проводили громадські слухання, ми проводили збори. Ну, на жаль, сільський голова ганебно тільки з тих зборів, ганебно. На це є у людей відео знімали вони, бо і бігали, і ловили його. За 3 мільйони гривень бюджету села важко утримувати дороги, школу і лікарню. З 1 серпня, що це означає? Це означає, що залишається 2 медичні підприємства. Не вміщається вакансія водія повністю, на півставки переводиться санітарка і залишається сімейний лікар, в зв'язку з тим, що він вже підписав з вами декларацію. Сільський голова перевищив свої повноваження, коли не підписав рішення сесії про приєднання Яструбиного до Хотінської громади, говорить керівник району. Я вважаю, це преступлення перед селом, що ви досі не в ОТГ. Ви гляньте, що робиться там, де ОТГ. Десятки мільйонів вкладаються в дороги, в клуби, в школи. Ви повинні залишитись в Сумському районі і подати пропозицію голові Хотінської громади. Я думаю, він вже созрів і зараз вам скаже, коли підпише це подання в Хотінь. Будь ласка, Микола Олексійович. Односельці Полинової. Ну, як бачите, дійсно дуже хорошо, що є кожному щось сказати і кожному є над чим задуматися. Це основне, що ми повинні задуматися. Ми один колектив і дуже повинні дбати за наше з вами рідне село. Що стосується об'єднання, шановні, я так скажу, що ми завжди туди успіємо. 3 години гарячих суперечок у залі і, зрештою, ухвалене рішення. Потрібна ретельна перевірка всіх скарг людей, укладених договорів і фінансових документів, а потім правові висновки. Геннадій Володимирович мені одразу попередив, сказав, щоб ми оці всі недоліки усунули. І я тут вже, як кажуть, розробив собі і план,
план роботи. Сьогоднішня зустріч, я думаю, вона справді це дуже корисна і для громади, і вона плідно пройшла, на мою думку. Ну, більше хотілося б, щоб і результату діждатись. Це була безпосередньо моя ініціатива, як керівника головного управління, зустрітися із жителями. Люди звернулись, люди вважають, на їхню думку, що є склад злочину в діях той чи інший, в тому числі посадової особи, в тому числі керівника органів місцевого самоврядування, голови сільради. Ми відреагували, відкрили кримінальне провадження, призначили експертизи, чекаємо рішення експертів. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ. Крок в доросле життя. Свідоцтво про повну загальну середню освіту отримали 85 випускників 7-ї школи. 5 відмінників навчання закінчили школу із золотими медалями. 11 шкільних років позаду випускники діляться емоціями. Я, в принципі, радію. Тим паче, що я закінчила школу на золоту медаль, склала всі ЗНО, а тепер мені залишилося лише вибрати вуз і все по обраній спеціальності. Тому більше це радість з хвилюванням. Зізнаються, останній рік у школі був насичений, але складний. І на уроках, і на додаткових заняттях готувалися до ЗНО. Тепер іспити позаду, час планувати майбутнє. Подалі я планую навчатися у медичному університеті. Поки що не вирішив, в Сумському чи Київському. Привітати випускників прийшли друзі і знайомі. Найбільше хвилювань з боку батьків. Найголовніше – це майбутнє наших дітей. І ми пишаємося своїми учнями, дітьми. Наш син навчається в 11 класі. Клас дуже підготовлений, дуже якісно всі склали зовнішнє незалежне оцінювання. Вступ у нас буде 100%. Готувалися протягом всього життя для того, щоб досягти успіху. 7-ма спеціалізована школа – одна з найбільших у місті Суми. Тут навчається більше 2000 дітей. 85 учнів нашої школи від сьогодні поринуть у доросле життя. В нашому закладі кожного року і в цьому році, як зазвичай, є учень. Лахмотов Костянтин, який отримав 200 балів на зовнішньому незалежному оцінюванні з історії. 5 медалістів, золота медаль. Костя – єдиний учень в області, який отримав 200 балів з історії. Усе говорить завдяки мамі. Вона – вчитель. Вона – мій вчитель, і, звичайно, вона допомагала мені, давала тести. І деякі теми ми з нею проговорювали. І завдяки саме синтезу цієї роботи вдалося отримати 200 балів. На зовнішньому незалежному оцінюванні свої знання підтвердили всі учні школи. 5 відмінників отримують золоті медалі. Разом з батьками і вчителями випускників вітає перший заступник міського голови. Ви знаєте, я останній рік 10 класу, у нас тоді ще 10 класів було, зараз 11 років навчаються діти наші. То для мене я там не міг прийти в себе, що мені треба йти з школи, тому що школа – це, мабуть, найкращі такі спогади про дитинство, юність. І стільки було яскравих спогадів, але я думаю, що у наших учнів їх не менше. Свідоцтва про повну загальну середню освіту отримують 85 випускників школи. А далі яскравий вечір, сповнений веселощів, спілкування з друзями і традиційна зустріч світанку, який стане першим у їх тепер дорослому житті. Тетяна Мостіпан, Олександр Яловець, АТВ. У Сумському районі вдруге відчинив двері дитячий табір військово-патріотичного спрямування «Нова Січ». Він запрацював минулого літа і одразу зібрав сотні бажаючих відпочити з користю. Цього року заявок отримали більше 500. Як стартувала перша зміна – дивіться у сюжеті. Україна починається з тебе. Під такою назвою відкривають цьогорічну першу зміну у дитячому таборі «Нова Січ». До наметового містечка діти заїхали вчора. Для них намети, душові, зони для ігор та відпочинку. Тут дуже круто, тут можна погуляти і з друзями познайомитися. На дискотеки постійно ходити. Нравиться. Я другий. Мені дуже сподобалося тут. Я знайшла багато друзів і вирішила, що буде дуже гарною ідеєю сюди поїхати знову. У нас різні культ
культмасові заходи, спортивні, ну, спортивно-туристичні, як нас називаються. Тобто, ну, діти у нас, як ви бачите, не сумують, там волейбол, футбол, ну, є де пограти, є чим зайнятися. Територія теж дозволяє. Особливість табору – військово-патріотичне виховання. Два тижні діти житимуть у польових умовах за розпорядком дня. Підйом, ранкова музична зарядка, сніданок. Решта дня теж за планом. П'ятиразове харчування, відпочинок, з задоволенням загораємо, екскурсії робимо на природі, на прекрасній. Спортивні заняття до нас приїдуть, багато з нас сюди на змагання проводитиме поліція. Військові до нас завітають, обов'язково будуть розповідати. Ну, ще багато, багато чого цікавого, я думаю, за бажанням ще дітей. Цього року на першу зміну табір приймає 81 дитину. Це 4 загони, кожен із яких має своїх вожатих, назву та девіз. У нас у кожного отряду свій цвіт. У нас вийшло жовтий цвіт, ну, там зелений, красний цвіт. Там. У вашого отряду є якась назва? Так. Ча-ча-ча ТВ. Приєднатися до телевізійної команди діти пропонують і гостям табору. Атрибути справжнього вихованця Нової Січі. Ідея створити у Сумському районі дитячий табір саме патріотичного виховання виникла давно, говорить Вадим Акперов. Тож минулого літа табір стартував із великим успіхом і навіть був продовжений на дві зміни. Цього року бажаючих було не менше – понад 500 дітей. Дуже класно, що цей табір є, що він вже другий рік існує, що колективи розростаються, що діти з задоволенням сюди їдуть. Я бачу ваше усміхнення обличчя. А ви – це майбутнє України, майбутнє нашого нового європейського суспільства. Тому вам гарної зміни, для того, щоб ви не сумували ці м'ячі, для вас також сьогодні будете грати. І не забувайте, що все починається з України, а Україна починається з вас. Цього року табір «Нова Січ» прийматиме 3 зміни дітей. Вони триватимуть по 2 тижні. І кожна, говорять організатори, буде тематичною. А ти готовий? Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Такими подіями відзначився цей тиждень. Яким буде наступний, дізнавайтесь щодня від наших репортерів. А я з вами прощаюсь. До зустрічі на телеканалі АТВ.